Que foi? Onde o... Ми прийшли попрощатися з загинувшим бояк за Україну солдатом Чукіним Русланом Володимировичем 1982 року народження. Призваний на військову службу 17 січня 2023 року. Займав посаду оператор зенітної ракетної самохідної установки. Загинув 2 липня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Піщани Чугуївського району Харківської області.